Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Білорусі перекидають додаткові комплекси С-300, які можуть бити по Києву, Рівне, Луцьку та навіть Хмельницькому. Вони модифіковані, на полігони Білорусі звезли понад 800 ракет, готується масований залп. Крім того, формують ударні групи на кордоні з Білоруссю, які закликані відволікти і розпорушувати увагу наших сил. Генерал Павлюк звернувся до українців та закликав бути сильними. Ворог не пройде. Не дати захопити Київ – такою була перша задача Сил оборони з початку повномасштабної агресії Росії. Організацію оборони та забезпечення столиці генерал Залужний довірив генерал-лейтенанту Олександру Павлюку. На той момент командувач операції об'єднаних сил Київську ОВА він очолив 16 березня 2022 року. У розпал боїв за Київщину 2 квітня Міністерство оборони повідомило про звільнення області від російських окупантів. Наразі він довірена людина генерала Залужного. З таким генералом столицю окупанти не візьмуть. Область досить потужно підготувалася до можливого нового наступу. Ми створили угрупування на кордоні з Білоруссю, яке гідно зустріти нашого ворога. Якщо він наважиться, довкола Києва кілька рубежів з загальною протяжністю близько 1000 кілометрів, створено потужну систему оборони, яку так просто буде неможливо пройти. Весь кордон з Білоруссю зараз суцільний, завали та мінні поля і артилерія, спланована робота снайперських і мобільних вогневих груп. Тож, якщо вони спробують далі кордону, не пройдуть. Часто бачу у пресі, що Київ – найбільше захищений системами ППО місто у Європі. Складно сказати, чи це так, але столиця дійсно захищена добре. Силам оборони вдалося відбивати масовані удари, коли ППО мала набагато менше можливостей. З 24 лютого 2022 року ситуація кардинально змінилася. У нас з'явилися західні системи ППО, збройні сили постійно удосконалюються, але жодні засоби не гарантують 100% захисту. Навіть якщо їх використовують інші, я вважаю, одні з найкращих у світі фахівців, тому віримо ППО, але не ігноруємо повітряні тривоги і тримаємо павербанки зарядженими в той же час. Видання Wall Street Journal опублікувало відеоматеріали з супутникового зйомка об'єкту поблизу міста Осиповичі Могилевської області Білорусі. Аналіз цих світлин також публікацію білоруських ЗМІ дозволяє припустити, що Росія вже могла завести туди свої ядерні боєголовки. Російська служба «Голосу Америки» попросила експертів оцінити ситуацію. Журналісти за Wall Street Journal почали вести супутникове спостереження за одним із майданчиків у Осиповичівському районі Білорусі навесні 2023 року. Зіставлення об'єктів на свіжих зйомках і того, що було зафіксовано рік тому, виявило низку відмінностей, які дозволяють пропустити, ця територія може бути використана для зберігання ядерних боєголовок. Рік тому майданчик був засаджений лісом, але навесні 2023 року на супутникових знімках на місці лісового масиву з'явилися два додаткові ряди огорожа. Причому експерти звернули увагу на те, що огорожа аналогічної конструкції оточує сховище ядерних боєголовок у Калінінграді. Незалежний білоруський журналіст Михайло Янчук, говорячи про тактику Олександра Лукашенка та Володимира Путіна, вдасться до образного порівняння. Навіть якби вони не збиралися розміщувати тактичну ядерну зброю в Білорусі, вони все одно сказали, що це робитимуть, бо основна проблема трамвайного хулігана в тому, що коли його перестають боятися, його пасажири зможуть спільними зусиллями виштовхати на наступній зупинці. Лукашенко має великі проблеми з підтриманням авторитету трамвайного хулігана. Його навіть не покликали нещодавно до Пекіна на форум «Один пояс, один шлях», поставивши білоруську пропаганду в дуже незручне становище, тому що Путін там був, а Лукашенка не покликали. І тому Лукашенко намагається всіма шляхами довести, що він серйозний гравець, що має ядерну зброю, яка десь зберігається, поділився своїми міркуваннями Михайло Янчук із кореспондентом російської служби «Голосу Америки». Виходячи з цього, експерт цілком допускає наявність на території Білорусі сховища з російським ТРО, наголошуючи при цьому, що ця зброя не перебуває під контролем глави мінського режиму. Процес здачі Олександром Лукашенком суверенітету Білорусі старшому братові в особі РФ, на думку Янчука, був запрограмований самим його приходом до влади. Це було так завжди з того часу, як Лукашенко 1996 року став президентом, провівши незаконний референдум і фальсифікувавши його результати. З 1994 по 1996 він перебував при владі абсолютно легітимно, а все, що було потім, проходило під девізом «Я тут ще трохи побуду, ось вам, Москві». Ще шматок білоруського суверенітету, і цей процес зараз підходить до логічного завершення, бо фактично весь білоруський суверенітет та де-юре теж уже передано до Москви. І зараз тут командують росіяни, а не білоруси, вважає співрозмовник «Голосу Америки». До зустрічі.
гості чи друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!